Доброго ранку, шановні телеглядачі. 2 липня, 7:30 на годинку. Тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. І про наймасштабніші події вихідних у Миколаєві у випуску. 1 липня в Україні відзначають День військово-морських сил Збройних сил України. Як святкували в Миколаєві, дивіться у нашому матеріалі. Вулицею Соборною урочистою ходою йде особовий склад різних частин та підрозділів військово-морських сил Збройних сил України. Бажаючи покласти квіти та вшанувати пам'ять військовослужбовців, які загинули під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції, збираються біля меморіалу «Струни пам'яті». Для мене цей день дуже багато значить, тому що я жена військового, воєнного моряка, комбріга з Севастополя. І для мене День військово-морського флоту – це рідний праздник. Я думаю, що це гордість. Я вважаю, що і Миколаїв, і Одеса дуже багато отримали з тим, що прийшов наш флот. Це культура, це патріотичне виховання, це будуще нашої країни. Наша країна – морська держава. У нас є море, значить повинен бути флот. Хвилина мовчання та покладання квітів. Особовий склад військових частин та городяни прямують до 8-го причалу, де відбудуться урочистості. Рух містом сьогодні частково перекритий, адже вулицями рухаються колони військово-морських сил Збройних сил України. На річковому вокзалі збираються люди. До міста прийшов середній десантний корабель Юрій Олефіренко. На причалі виставка озброєння. Серед тих, хто прийшов на свято, сім'я того, чиє ім'я носить корабель. Капітана першого рангу Військово-морських сил України Юрія Олефіренка, який загинув у 2015 році під час виконання бойового завдання на сході України. Для нас це особливо знаменательний день, це не тільки... Для нас це особливо знаменний день. Це не просто свято ВМФ, а й пам'ять. На честь нашого тата названий корабель Юрій Олефіренко. І ми не могли не поділити це свято із городянами, із солдатами, які служать на татовому кораблі. Так як для нас це дуже важлива пам'ять і дата, яку ми шануємо. На воду опустили вінки та хвилиною мовчання вшанували загиблих. Військово-морських сил України виповнилось 25 років з дня створення військової частини 1-го окремого батальйону морської піхоти. Морській піхоті доволі важко служити, але якщо військовослужбовці вибирають саме цю професію, у них є підготовлений моральний дух, є сили, є бажання. Бійці 1-го окремого батальйону є мужніми воїнами і здатні виконувати будь-які завдання, поставлені старшим командуванням. В день свята корабель Юрія Олефіренко відкритий для всіх охочих. Біля трапу – черга. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо випуск, а повернемось вже о 8-й. Залишайтесь з нами.